Уряд планує підсилити реформу з децентралізації влади та місцевого самоврядування та збільшити місцеві бюджети. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, відкриваючи форум об'єднаних громад «Децентралізація. Нові можливості». Що все, що залежить від мене, як прем'єр-міністра країни і уряду, буде зроблено для того, щоб підсилювати реформу з децентралізації влади, підсилювати місцеве самоврядування. І ви знаєте, що на наступний бюджет закладені як додаткові ресурси, в загальний обсяг 9 мільярдів. В минулому році було 6. Це якщо мова йде і на підтримку ОТГ, і в Державний фонд регіонального розвитку. І, до речі, Державний фонд регіонального розвитку ми теж вперше запровадили як автоматичний механізм. Це ми прийняли зміни, точніше, закон про державну регіональну політику. І багато інших законів, які дають можливість претендувати на додаткові фінансові ресурси. В бюджеті ми зберігаємо всю систему фінансової децентралізації. І якщо ми бачимо, що з бюджети з минулого, позаминулого років зростали на 50% і більше, на наступний рік ми бачимо зростання ще на 25%. За 11 місяців місцеві бюджети наповнені більше, ніж на 44 мільярда гривень. Плюсом. Це все дає величезну енергію для розвитку. Що би я хотів сказати і попросити вас? Друзі, нам треба з вами створити якісну систему охорони здоров'я. Українці живуть на 5-7 років менше, ніж в сусідніх країнах Європи, люди. Ми маємо з вами перестати гратись популізм і створити якісну нову українську школу. Щоб кожна дитина, яка приходить до загальноосвітньої школи, була конкурентна, отримувала знання і здібності, які дадуть можливість їй стати успішною. Ваше лідерство тут є